глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У російській Ростовській області пролунали вибухи в районі аеропорту Мілерово. Місцева влада заявила про атаку дронів, але ж це тільки офіційна версія. Про це повідомляє телеграм-канал «База». Перший безпілотник був збитий близько 22 години вечора за 1,5 кілометра від міста Мілерово. Через годину за 10 кілометрів від міста було виявлено і збито ще один літальний апарат, йдеться в повідомленні. Все це сталося за кілька кілометрів від місцевого аеродрому. Приналежність безпілотників наразі з'ясовується. Влада Ростова заявила, що вибухи лунали в районі аеропорту в Мілеровому. Місцева російська влада заявила, що на військовий аеродром було здійснено атаку дронів, а тому там нібито спрацювала система ППО. Мешканці Росія заявила, що через роботу їхньої ППО у місцевих жителів пошкодило автомобілі. Але це все офіційні заяви. Згідно повідомлень анонімних телеграм-каналів, пряме влучання по аеродрому все ж таки було. В той момент, коли туди прилетіла транспортна авіація. Крім того, в момент удару на аеродромі були стратегічні бомбардувальники. Нагадаємо, 20 листопада у столиці Російської Федерації спалахнула масштабна пожежа в нежитловому приміщенні. Очевидці повідомляють, що епіцентр пожежі – склад квітів у Міщанському районі Москви на Комсомольській площі. Це приміщення знаходиться неподалік Ленінградського вокзалу. Площа пожежі на Комсомольській площі становить 2000 квадратних метрів. ЗМІ пишуть, що стався обвал у будівлі на площі 500 квадратних метрів і пролунало кілька вибухів. Деякі джерела повідомляють про дію партизанів у столиці Росії. Нагадаємо, що це не перший випадок виникнення пожежі на території Російської Федерації за останній час. 19 листопада стало відомо про неспокійну обстановку в багатьох регіонах Російської Федерації. Джерела РФ повідомляють про прильоти в Білгородській області та пожежу в Ленінградській. Що ж, повідомляється, що спецслужби РФ почали полювати на українських партизанів та російських партизанів в РФ. Для цього було створено так звані тимчасові оперативні групи. За даними ЦНС, до груп входять співробітники департаменту контррозвідки ФСБ та інших служб. Зауважимо, раніше такі групи росіяни вже створювали у Сирії. Задачею груп, крім виявлення членів українського підпілля, є контроль за інтернет-трафіком та виявлення цілей для затримання ліквідації, йдеться у заяві. Пам'ятайте, що опором окупації займаються люди з відповідною військовою підготовкою. Водночас найвища цінність людей на ТОТ є життя, офіційно заявили партизани. До зустрічі, глядачі, переможемо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила!